Наталія Горбенко – самодостатня щаслива мама двох чарівних дівчаток – трирічної Поліни та п'ятилітньої Аліни. Сестер дошкільнят жінка забрала з луганського дитбудинку. Поля, що це? Киса. Киса. До цього Наталія довго йшла. Збирала документи, облаштовувала квартиру та готувала рідних. Завершивши юридичні справи у травні 2014-го, вперше привезла доньок додому. Та сімейне щастя тривало всього кілька тижнів. У Луганськ прийшли бойовики та почалися перші обстріли. Стало зовсім небезпечно. Розірвались міни рядом з нашим домом, пострадав дом, в якому ми жили. Було страшно, да? Було тяжело. И гуляя с детворой и слыша разрывы, боялся не столько за свою жизнь, за жизнь детей. Пришлось спешно ехать на вокзал, брать билеты, простоять в очереди. 5 или 6 часов стояла в очереди, пришлось брать билеты в разные вагоны, там, только чтобы выехать. Так, з двома дітьми на руках та з гуртком речей Наталя опинилася у Черкасах. Спершу її прихистив брат, тоді перебралася на найману квартиру. Трохи облаштувавшись, забрала маму та пухнастого маркіза, якого жартуючи називає котом-переселенцем. Дітей без проблем влаштувала в дитячий садок, а от знайти роботу самій вдалося не так-то легко. І це при тому, що Наталя має профільну освіту і досвід роботи керівником торгових підприємств. В течение полугода искала активно работу и через интернет, и по объявлениям в газете, и ходила на собеседование в несколько сетей. Но, к сожалению, получала отказы. Как один из вариантов отказа был то, что нет прописки, все-таки мы переселенцы. Випадково Наталія знайшла оголошення про вакансію від торгової мережі магазинів АТБ. Подала заявку та вдало пройшла співбесіду. Потім минуло 2-місячне навчання та кадрова комісія. Тепер Наталія – перспективний працівник АТБ. У майбутньому – керуюча магазином. Вроді би, чоловік має опустити руки, як говориться, упасть духом. По ній це не видно. Вона обладає таким, знаєте, сильним оптимізмом, такою стойкістю характеру. Вона зараз працює у нас в магазині помічником управляючого. Я думаю, в ближайшее время она возглавит какой-то из магазинов западного региона. Надеюсь, что это даже не предел, потому что чувствую потенциал, чувствую свои силы. Хоч починати спочатку Наталії з доньками було нелегко, та з цим випробуванням жінка впоралася. Сьогодні вона впевнена, попереду лише спокійне та мирне майбутнє. І цьому гарантія – постійна високооплачувана робота у мережі АТБ. Вот вся наша дружная семья сейчас в сборе, наверное, это самое главное в жизни, чтобы рядом были родные и близкие, они были здоровы. Наверное, это и есть счастье.